Всім привіт! Ви на каналі Роман Заєць, і сьогодні буде огляд травокосарки від фірми Хускварна. Модель порівняна нова на ринку України 129R. І прийшла вона на зміну 128-й моделі. 129-та модель Хускварна – це травокосарка побутового рівня з двохтактним двигуном потужністю 0,85 кВт, об'єм двигуна 28 сантиметрів кубічних, штанга, тобто труба оця, вона суцільна, нерозбірна, руль також нерозбірний і суцільний, і це є вагомим плюсом, тому що ці компоненти будуть мати більший срок експлуатації. Ручка газа в хускварновському стилі. Захист стоїть з такого досить плотного пластику. Редуктор конічний. Сама труба в діаметрі 25,4. Як бачите, всередині труби стоїть гнучкий вал, такий тросикоподібний. Це досить суттєвий мінус, особливо для тих, хто косить більше ножами, ніж косильною голівкою. Все просто, чим професійніша мотокоса, тим цей вал зроблений товщим і не гнучким, а монолітним. І ще хочу сказати, що серед фірмових мотокос побутового рівня тільки Oleomax Sparta 25 використовує прямий монолітний стальний вал штіль FS55 і Husqvarna 128, 125 і 129R використовують гнучкий вал. Сама травокосарка комплектується шпулею фірмовою Husqvarna T25 і в комплекті йде ремінь ранцевого типу на два плеча, також інструкція і набір інструментів. Хочу сказати, що попередні моделі Husqvarna 125R, 128R, вони завжди коштували найбільше серед конкурентів на ринку України, якщо брати таку середню річну ціну. Так, бувають сезонні акції, але, як правило, 128, 125 косарки від Husqvarna, вони коштували найбільше, що порівнювати зі штіль FS55 Oleomax Sparta 25. Я веду до того, що якщо вже ціна досить висока, то комплектація такої косарки могла би бути ширше. Як на мене, то комплектація цієї коси доволі бідна. Хочу сказати ще, що особисто для мене знайомство з побутовими косами Husqvarna почалося з середини 2000-х. Це була Husqvarna 125R. Я пам'ятаю, що вона тоді дуже масово продавалась. І за виключенням деяких нюансів, коса стала таким бестселером. А нюанси були такі, що з таким слабким місцем була циліндропоршнева група. І горіли ці циліндропоршневі групи аж на ура. Але, не дивлячись на це, відгуки були більш-менш гарні про цю косу. Далі, прийшла на зміну 125-й моделі, модель 128R. В ній змінили спосіб захисту покриття стінок циліндру. Вони там стали хромовані. Змінилась форма колінвалу. Також змінився стартер і плата собачок стартера змінилася, якщо ми порівнюємо 125-ту модель і 128-му. 128-ма модель продавалась дуже масово. Теж, якщо не рахувати деяких нюансів, вона стала хітом. І відгуки про неї досить гарні. Особисто мені ця модель не сильно подобалась, тому що ціни на запчастини були завжди просто космічні. Також бувало таке, що частенько цих запчастин не було. І була така ситуація, що, наприклад, нижній конічний редуктор ви не можете купити навіть по космічній ціні, бо він продавався разом з трубою. Так само і трубу не можна було окремо купити. І цей комплект можна було тільки от в парі купити, і коштувало це набагато більше, ніж половина самої коси. Тому в мене особисто ставлення до моделей побутового рівня Husqvarna не сильно. Але я знаю багато людей, які є власниками таких кос, і вони задоволені цими моделями. Але давайте повернімось до 129-ї Husqvarna.
особисто для мене буде дуже цікаво, чим вона відрізняється від 128R, тому що 128 модель дуже гарно вивчена як по запчастинам, так і по характеристикам. Тому я беру зараз поряд ставлю 128 модель, і ми будемо інколи порівнювати її з 128 мотором. Для порівняння я взяв мотокосу 128L, вона точно така як 128R, тільки відрізняється рукояткою не велосипедною, а такою О-подібною. І ручка газа теж такого більш компактного типу. Коробки воздушного фільтра на 128 і 129 кардинально різні. На 128 вона значно менше по площі. Фільтр на 128 був, скажімо так, економ-економ класа. Хочу відзначити дуже такий великий зручний ричаг повітряної заслонки. Кришка досить велика. В ній повітряний фільтр розміщений не по всій площі, а наполовину. І виглядає він теж досить економним. Мені подобається, що сапун бензобаку винесений в дуже зручне положення. Тут його буде дуже зручно діставати, промивати. На 128 моделі, я так розумію, що сапуном є сама кришка бензобака, а саме отвір в ній. Ми також можемо з цієї сторони повітряного фільтра побачити, що форма бензобака різна. Зняв декілька корпусних деталей, щоб порівняти конструкцію двох мотокос. Зліва ми бачимо Husqvarna 128 модель, а це 129. Ви знаєте, я думав, що різниця буде незначна. Як правило, виробники роблять різницю в індексі лише в одну цифру, якщо це якийсь рестайлінг або апгрейд. Але дивлячись на конструкцію двох цих мотокос, можу з певненістю сказати, що конструкція 129-ї моделі значно краще зроблена. Вона мені дуже нагадує конструкції мотокоси Stihl FS250. Тут вона більш професійна, циліндропоршнева група посаджена на металевий картер. Тут конструкція такого більш побутового рівня, але можу сказати, що навіть в 128 моделі такий великий плюс для мотокос Husqvarna, що вся ця конструкція циліндропоршнева група піджата металевим піддоном, тому що більш старіші мотокоси Husqvarna, особливо третього покоління, дуже популярна. Проблемою було те, що циліндропоршнева група посаджена на пластиковий корпус. І цей корпус дуже скоро деформується під впливом високих температур. Хочу сказати, що на 128-й моделі дуже дивний форма стартера. Тобто це одночасно і стартер, і направляюча потоків охолодження циліндру, і частина кришки глушника, і ще й частина захисту бензобака. Досить несподіване рішення, не розумію, чому, якщо у людини зламається стартер, він має купляти пів мотокоси. Ціна на такий стартер більше 1500 гривень. Мені здається, що конструкція стартера на 128 моделі більш вдала. На 128 моделі є плавний пуск, і також він присутній на 129 моделі. Оці плати собачок стартера, вони однакові на двох моделях. Карбюратор на 129 моделі стоїть Ruix Sing на три регулюючі гвинта з праймером підкачки на корпусі. Хочу сказати, що точно такий самий карбюратор стоїть на професійній моделі Husqvarna 545, а також на 325 моделі Husqvarna. На 128 моделі стоїть ось такий карбюратор,
теж мембранного типу, під три регулюючі гвинти і теж на корпусі з праймером підкачки. Такий карбюратор стояв на 125-й моделі і на 128-й моделі. Ось такий був огляд сьогодні двох моделей фірми Husqvarna. Це 128R, модель, яка знята з виробництва, а також новинки 129R. І хочу сказати, що це повноцінний новий продукт від Husqvarna, і я думаю, він заслуговує того, щоб зняти ще одне невеличке відео по повній розборці цього двигуна і зробити більш детальний аналіз всіх запчастин цієї моделі. Ви були на каналі Роман Заєць. До нових зустрічей!